Приїхали з Луцька, Чернівцяк не вперше. Раді вітати всіх чернівчан з святом. І хочемо побажати здоров'я, і ми привезли сюди здоров'я. Привезли здоров'я з пасіки. Ми представляємо самі пасічники, є консультантами, пасічниками, апітерапевти, тобто знаємо, як робити ліки із продукції пшеництва, для чого робити, і маємо з чого робити, бо маємо свою пасіку. Всі вітаміни, всі полівітаміни, все, що можна взяти з пасіки, можна зробити як і для внутрішнього заживлення, так і медова косметика. Ми представляємо більше 40 видів медової косметики. І на руки прекрасні медові воскові, прополісні мазі, креми. І для очищення, для проблемної шкіри з меду, з прополісу, маски, скраби, пілінги. Що можна, і доносимо інформацію, доносимо рецепти, де можна зробити самому. Це наша позиція, тому що хто як не пасічник донесе людям те, що можна зробити самому своїми руками. Я це переконалася на собі як з лікувальною метою. І, ну, і, скажімо так, я тримаю себе в формі завдяки продукції пшеницю. Я сама педагог, трошки втратила голос. Завдяки цієї продукції я зновила. Зараз вся Україна, на всю Україну хочеться дійсно кричати. Це не хімія, це не якісь добавки. Ми, якщо креми робимо, то я роблю на натуральній основі, без добавлення будь-яких консервантів. І цим підтвердженням те, що в нас багато постійних клієнтів. Постійні клієнти є наша родина, постійна сім'я, користуємося тільки своєю продукцією. Ну і вже багато маємо замовлень в Україні.